Последний семинар я проводил здесь, я проводил тут два роки тому. І зараз те, що я знову зміг приїхати і провести тут семінар, я дуже радий цьому. Рівень українських каратистів дуже-дуже високий. І я взагалі приїхав сюди для того, щоб проводити тренінг для людей вже вищого рівня, самого високого рівня.